Наркобаронами на Прикарпатті виявилися поліцейські, які мали би боротися з тим незаконним бізнесом. Займаючи керівні посади у відділі національної поліції, вони кришували наркобізнес, а вилучені наркотики заміняли несправжніми для подальшого їх реалізування. 6 осіб було затримано, але сукупно вилучено більше 40 тисяч наркомістивих таблеток. Це якщо в роздрібній торгівлі на чорному ринку, це в межах 1 мільйона американських доларів. А найголовніше, що було встановлено, що злочинцям сприяли високопосадовані корумповані працівники поліції. Хоча затримані начальник департаменту протидії наркозлочинності та його заступник були темною конячкою вже давно, ще починаючи з періоду їхньої роботи в управлінні тодішньої міліції, де вони працювали більше 15 років. Оцей підрозділ, про працівників окремих, якого зараз буде йти мова, значить, спромігся виявити 12 злочинів. І то б я не сказав, що вони всі кваліфіковані, пов'язані з збутом наркотичних засобів. Це злочини, там багато, тільки два пов'язані з збутом, а решта – це пов'язані з незаконним вживанням. Конкретно, це насторожило дуже правоохоронні органи, зокрема мене, як прокурора, начальника служби безпеки. Чому так? До створення національної поліції, так, з об'єктивних причин, мною було прийнято рішення про звільнення вказаних затриманих і на даний момент вже взятих під варту осіб із займаних посад. Ну а подальше їхнє перепризначення відбулося без з'ясування причин їхнього звільнення попередньо займаних посад. Наразі злочинцям оголошено підозру, і вони перебувають під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 5 мільйонів гривень.